найкраще приходить спонтанно. Це стосується багатьох речей, але не сімейного життя, запевняють лікарі. Чинівці долучилися до програми «Майбутнє варто планувати». Який секрет народження здорової дитини – дивіться далі у сюжеті. Журналістка Лідія Кирилюк працює над найважливішим матеріалом свого життя. Вона чекає дитину. Розповідає, вагітність запланована і бажана, тому клопотів не приносить, тільки радість. Разом з чоловіком Лідія навіть запланувала знак зодіаку майбутньої дитини. Чоловік мене дуже хотів, щоб дитинка була левом. Ну, наче так кажуть, що й буде. Лише трохи змінився ритм життя. Журналіста годують ноги, а будучи вагітною, не дуже й побігаєш. Але незабаром це все закінчиться, знову буду бігати, літати з дитинкою на руках. Аби найбажаніший період життя жінки приносив лише щастя, благодійний фонд «Нова сім'я» радить кожен крок майбутній мамі погоджувати з лікарем. Звернутися можна в будь-яку поліклініку по місцю проживання. В районах цим займаються в основному центральні районні лікарні, там є теж спеціалісти, акушер-гінекологи, які надають даний вид послуг. Пройти медичне обстеження, якщо все добре, працювати в плані зачаття дитини і народження здорової дитини, виконувати рекомендації лікаря. Аби чернівчанки були проінформовані про свою жіночу силу, наше місто долучилось до програми «Здоров'я жінок та планування сім'ї». Проте і лікарі, і психологи, і просто матері діляться одним секретом народження здорової дитини. Діти повинні народжуватися в любові, адже дитина в утробі дуже відчувається і переживає, якщо вона є небажаною. До вересня в Чернівцях проходитимуть заходи, які звертатимуть увагу жителів міста на проблему здорової народжуваності. Найближче свято жіночого здоров'я в Чернівцях відбудеться 11 травня на День матері. Детальнішу інформацію та особисту консультацію з приводу питань планування сім'ї буковинки можуть дізнатися, зателефонувавши на гарячу лінію, яку ви бачите на екрані.